Мало не вбив знайомого, розбійний напад, вилучили обріз. Про це далі коротко. Близько 23-ї години до будинку потерпілого по вулиці Лютневій в Мелітополі зайшов його знайомий. Чоловік вдарив господаря кілька разів металевою трубою по голові, після чого заволодів 12 тисячами гривень та втік. Постраждалого доставлено до лікарні, а нападника, раніше незасудженого місцевого мешканця, затримано. А в Бердянську по вулиці Лютеранській невідомий побив місцевого мешканця 71-го року народження, після чого заволодів його золотими та срібними виробами. Підозрюваного затримали. Ним виявився мешканець Дніпропетровської області 95-го року народження. У Бердянську місцева жителька торгувала марихуаною. Правоохоронці в ході обшуку вилучили близько 300 грам наркотику. Вартість товару на чорному ринку складає близько 70 тисяч гривень. Співробітники Веселівського відділення поліції виявили та вилучили у раніше засудженого місцевого мешканця 78-го року народження обріз мисливської рушниці. Зброю направлена на дослідження.